Друзі, всім привіт! Я знову на городі. Ми завжди, як прокидаємося, робимо обхід грядочки. В основному мама встає утром, іде вправлятися і ходить дивитись на грядочку. Сьогодні прийшла і були просто шоковані. Гляньте, що в нас натворила лисиця. Ось якщо відео передає, ось витолочила все. Ось гляньте, які просто нереально все столочила, помняла, наче хтось качався тут. І кавуни, і помідори вже поодривало ось все. І курку роздерла чиюсь. Бачите, пір'я валяється, і далі там валяється. І картоплю потолочила. Тут такі гарні сліди, дорожки. Скрізь від лисиці. І вон картоплю. Якщо видно, я зараз підійду. Покажу навіть ось пір'я йде. Одне, ось дивіться, що витолочила як картоплю. І ось пір'я валяється скрізь, чиюсь курку крала. Гляньте, розгребла бугри. Ось гляньте, ось яка. Просто нереально. Гляньте, що робиться. І ось ділянка метрів 10 на 5 столочена точно. Просто викуплено. І це ще ж, вибачте мене, ще не скоро картоплю вибирати, вона ще зелена. Що робити, як боротися з цими лисицями? Просто сил немає. Чесно, виють, скулять не то, що вночі, а й вдень. Людей крадуть. Ми то закриваємо своїх курей. На ніч у курник і закриваємо міцно двері. А ось бачите, в кого це, то ось що робиться. Гляньте. На нашому городі витолочило. Ну що це казати? З корінням повитягала картоплю. Ось. Це ж усе. Гляньте. Ой. То мороз, то засуха, то лисиці. Оце, ну я скажу чесно, наша сусідка чомусь не закриває на ніч курей. І вони там, видно, шмигають ці лисиці красти. Бо і лисенят повиводили, люди вже бачили, хто на рибу ходив, доставка там із тієї сторони, у нас теплиці там були, там вже нема ні теплиць, нічого там, все закинуто. То там просто живуть лисиці. Зараз з ними боротися не можна, стріляти їх не можна, бо полювання заборонене. А що робити взагалі? Ну, уявіть, ще й собаки є в нас, хай вони поколені від сказу, ми щороку кулимо. Але ж, як покусають, не дай Боже, тваринок наших ще, їх я не знаю, як оце боротись можна з ними. Ну, це взагалі. Я кажу, щоранку мама обходить весь город, дивиться, що тут, як тут. І от такі сьогодні справи, невеселі. І це ще просто, якби це один раз добре, вже ж, хай, як правильно сказати. Але ж, якщо вона внадилась, вона ж буде тут кублитись і кублитись. Я не знаю. Малину пооб'їдали, до речі, поламали, і дерево малинове, лисиці, вони ж все ядні. Я ж кажу, і тут на балці ціла дорожка. Видно, що не людські ж ноги, така вузенька дорожка. Бігає. Тут ми вже часники цибульку вибрали. Ми вже давно бачили ці сліди. Ну, поки що не витолочували так у нас грядку. Ось гляньте, як ще й гарбуз ось потовкла. Ось сліди. Якщо можете подивитися, ось, якщо... Бо ще ця дорожка її аж туди йде. Ось оце тут топчуться лисиці. З балки ці біжать. І вночі дзявкають, і вдень дзявкають. Ну, я колись показувала весною, як лисиця кричить. Просто, це просто жах. І тут витоптано все слідами лисиці. Ось гляньте. Ось який.
Вон далі який і далі пішло. Так що, друзі, тут і поради ніхто не дасть, що робити. Та ми, мабуть, і не зможемо нічого з ними зробити, тому що їх сила селенна. Як відльокувати? Просто собаку перев'язати десь ближче, ну куди ближче, то покусають. І вони ж наскільки хитрі, і справді хитрі ці лисиці, привчають собаку, що вона навіть не говкає на неї. Дратують отак тижнями, поки собака звикає, що там ходить лисиця, і вже вони не реагують на неї. Там кози сусідські. Вже вивела, бекають по сусідству. Зараз покажу. Ото такі справи сьогодні. Мало того, що був мороз, потім засуха. Вон кози. Не буду близько підходити, не хочу лякатись, покажу вам. Ось це козеньо бігало. Позавчора просто так у неї в дворі. Вона поки вловила, сусідка його. А це, видно, його мамка пасуться. Ото. Так що. І ось малинове дерево. І потолочили, і тут побігали. І я ж кажу, хто знає, як. І що з ними робити. Такі справи сьогодні. Всім дякую за перегляд. Всім бажаю мирного неба. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока.